Давайте дивитися. Це, по-перше, я вперше бачу, коли вчасно подали бюджет. Колеги, давайте признаємо, ну це досягнення. І я такого не бачив і раніше, і зараз. По-друге, мабуть, я повірив, що бюджет приймуть не під ялинку, а раніше. Далі. Всі можуть признати, що дійсно дороги робляться. І про це треба казати, бо раніше уряд розповідав, що це неможливо, а цей уряд доказує, що можливо. По-третє, я бачу дійсно, що є спілкування міністрів нових з депутатами. Я, наприклад, дійсно розумію, коли спілкуюся з паном Семіраком чи з Омеляном, і в нас є порозуміння. І вони чують, і коли до них звертаються, то вони відповідають. Це по-третє. Але є й мінуси. Коли ми бачимо, що дійсно перемовники з цього Кабміну не дуже гарні, і вони з МВФом не змогли домовитись на тих умовинах, що потрібні Україні, бо це ж повинні про це казати. Я це розумію. По-друге, я розумію, що коли прем'єр-міністр каже, що буде розстрочка, ну це більш ганебно, ніж казати, що будуть по талонам туалетний папір. Ну не може казати таке прем'єр, не може. І останнє, по-третє, ми бачимо, що дійсно Мінпалива чи ще деякі міністерства, вони не пробуксовують. Вони не відпрацьовують так, як повинні. І ми повинні казати зараз, що є проблеми, їх повинні, з ними повинні працювати, але є якісь досягнення. Но головне в цьому, це те, що ми бачимо, що це перший уряд, який ми намагаємось якось обговорити за півроку. Ну, реформи за півроку не робляться, це я дійсно бачу. Але щось, що намагається зробити той же Омелян, ну, казати, що цього немає, шановні, давайте не будемо. Я бачу інше питання. На сьогодні, коли ми кажемо про тарифи, про все інше, нікого в цьому залі і в Кабміні немає відповіді. Чи зможуть дійсно виплатити 100% субсидії всім, кому потрібні, і чи зможуть українці розрахуватися? Скоріш за все, дійсно ні. Отож, ще раз кажу, то, що Кабмін був дуже поганим перемовником з МВФ, дуже негативно повлияло на все, що ми зараз будемо мати.